Мало часу залишається. Ще є важливе питання. Заступниця голови фракції «Слуги народу» з нами на зв'язку, пані Олена Шуляк. Доброго дня вам, пані Олено. І перше запитання, яке стосується вашого колеги, пана Брагара. Чи якось розглядалося це питання щодо його заяви на засіданні? Можливо, фракції вже відбувалися. Будь ласка, зреагуйте. Можливо, якісь застосовуватимуться до нього, не знаю, там, санкції у партії. Доброго дня. У нас не було ще засідання фракції, тому ніяке питання стосовно нашого колеги не розглядалося. Ми приносимо вибачення за те, що його слова так спричинили там певний резонанс в суспільстві, але ми впевнені, що він це зробив ненавмисне. Питання платіжок якось порушуватиметься народними депутатами, тому що наголошую, сьогодні просто шквал дзвінків у студію, і одна із скарг – те, що людям нараховують ціну на транспортування газу за попередні роки, хоча цей тариф нібито входив в платіжки, як ми знаємо, раніше вона одна була. Завжди була одна платіжка, але тариф включав як і плату за транспортування газу, так і безпосередньо саму плату за газ. А зараз ці платіжки розділені, і якщо порівняти і скласти дві платіжки, які отримуються людьми сьогодні, і порівняти їх, наприклад, з одною платіжкою минулого року, то буде видно, що ціна все одно менше, десь більше, ніж на 20%. Добре, якщо говорити про цей тиждень у парламенті, то серед питань... Було б досить непогано, аби платіжки... Вибачте, не чую. Так, ви хотіли щось додати. Спочатку додайте, будь ласка, а потім наступне запитання буде. Я хотіла додати, що було б дуже добре, аби ці платіжки приходили до людей одночасно, і ще було б дуже добре, аби не було авансових платежів за споживання газу, а безпосередньо тільки скільки спожито, за стільки людина повинна була сплачувати. І над цим зараз уряд також працює. І буквально коротко, скажіть, будь ласка, які кадрові питання парламент розглядатиме? Є заява від вашої фракції, що буде таке питання. Це питання, зокрема, пані міністерки Олени Бабак, чи поки не відомо? Альони Бабак, перепрошую, чи поки не відомо? Будемо розглядати виключно питання звільнення пані Альони Бабак і призначення нового міністра на цю посаду. В нас вже було засідання комітету 24 січня, якщо я не помиляюсь, де ми розглядали це питання на комітеті з організації державної влади, місцевого розвитку та містобудування. Дякую, пані Олено. На жаль, дуже коротко, але щоб обов'язково будемо доєднувати до ефіру. Поки що ставимо три крапки. Перші дивіться новини, після того повертаємось.